Кофик это мой. Якщо можна, скажіть, що громадська організація Миколи. От для нас зараз. Здається, в невеликій кількості, 5-10%, то це лізін, парафін, і додаємо ще згарки свічок, які надає Українська Православна Церква і греко-католицька. І чистий віск, парафін, ще з прополісом, надають бджолярі. В посадках хлопці так роблять. Громадська організація Микола. Оце знак, то сокіл. Він написаний козацьким скорописом. Написав його мені мій товариш. Він каліграф. Тут зашифровано слово «Україна». А оце найдавніший солярний знак сонця. І прапор з нашої організації такої форми, як були козацькі прапори. А напис Микола зроблений скандинавськими рунами. Такі самі руни були використані ще 1000 років, коли варяги допомагали Києву. Ты что, думаешь, чаем не поют? Поют. В гостях вкуснее. Ну, ставишь, что видишь, где меньше мигает, та одна заряжена. Мы можем вот так снимать. Еще.